Вася, це Миколаївич. Ти це його. Зроби там на другому поверсі в кабінеті хімії вікно. Бо я вчора його випадково там розбив, як був. Ну яка тобі різниця, чого я розбив? Розбив ти розбив. Ти його зроби, поки в району нічого не дізнали, що ми... Галя, що? Миколаївич. Галя, що ти прийшла? Що ти там стоїш? Галя, що? Там до вас цього наш... Наш... Предводитель. Який предводитель? Ярослав Михайлович, це ви? Миколаївич? Миколаївич, ви вийдіть відсюди. Вийди відсюди. А куди я вийду? Я директор школи. Куди? Вийди відсюди, розбійник. Це конотоп, тут нема вже куди йти, тут падати вже нижче нема куди. Вийдіть, будь ласка, будете на райадміністрації сидіти, кричати. В область? Вася, добійся це вікно, Вася, сраний коментатор. Вася, це Миколаївич, добійся це вікно. Нас в область переводять. Неси коньяк.